Обережно куріння вбиває, особливо коли нехтуєш елементарними правилами безпеки. А ті, хто чи навмисно, чи ненароком провокують загорання в екосистемах, взагалі погрожують області залишитися без так званих зелених легенів. Як завжди, у цій порі телепередача про оперативні будні підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій. Порятунок людей, гасіння пожеж та ліквідація надзвичайних подій ситуацій. Реагування, знешкодження, рятування, попередження та інформування. Все це у новому випуску телепередачі на варті служба 101. Мене звати Артем Вагін. Бажаю здоров'я. Дивіться сьогодні у випуску. Необережність під час паління. На пожежі у місті Первомайськ вогнеборці виявили тіла двох загиблих чоловіків. Спочатку 2020 року в природних екосистемах Миколаївської області зареєстровано майже 270 пожеж. Рятувальники та співробітники лісгоспу відпрацювали спільні дії по гасінню умовної лісової пожежі. Рятувальники Южноукраїнська провели дезінфекцію вулиць та під'їздів багатоповерхових житлових будинків. 28 квітня на лінію 101 надійшла інформація про пожежу в приватному житловому будинку по вулиці Урицького міста Первомайська. Про це рятувальники сповістили сусіди. За словами, стало відомо, що в приміщенні можуть знаходитися люди. За вказаною адресою прибув черговий караул 23-ї державної пожежно-рятувальної частини. Під час оперативної розвідки в різних кімнатах виявили тіла двох чоловіків. За попередніми даними, 1960 та 1978 років народження. Вогнеборці о 10-й пожежу площею 30 квадратних метрів локалізували. О 10:36 ліквідували. Ймовірна причина займання – необережність під час паління. До гасіння залучили 7 осіб, 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. В період пандемії, коли всі масово знаходяться вдома, почастішали випадки загорань на територіях приватних секторів. Вогнеборці ледь не щодня залучаються на ліквідацію пожеж житлових будинків, господарчих споруд та інших конструкцій. За чергову добу із 3 на 4 травня вогнеборці двічі залучались на гасіння пожеж на території приватного сектору. Перший випадок зафіксовано у садово-виноградарному товаристві «Буг» в Миколаївському районі. На пункт зв'язку 19-ї державної пожежно-рятувальної частини про займання дачного будинку сповістили о 6:45 3 травня. Завдяки оперативним діям вогнеборців 2-ї та 19-ї ДПРЧ вдалося не тільки загасити пожежу, а й врятувати від знищення сам дачний будинок. Ще один випадок став у Заводському районі Миколаєва. Тут горіла господарча споруда на території приватного домоволодіння на вулиці Кузнецькій. Чергове відділення 3-ї ДПРЧ ліквідувало горіння, врятувавши від вогню поряд розташований житловий будинок. Всього від ДСНС працювало 3 одиниці техніки та 9 осіб. Додатково залучали співробітників поліції та бригаду «Обленерго». Причини пожеж встановлюються. Перший день останнього місяця весни вогнеборці допомогли зберегти життя відразу двом громадянам нашого краю. Шановні глядачі, запам'ятайте, залишена на плиті без нагляду їжа чи паління в ліжку може призвести до непоправимих наслідків. На місці події стало відомо, що пожежа виникла у квартирі на 6-му поверсі 9-поверхового житлового будинку. Рятувальники винесли з приміщення на свіже повітря жінку 1957 року народження та передали медикам швидкої допомоги. Постраждалу доставили до опікового відділення міської лікарні у стані середньої важкості. Спричинило пожежу необережне поводження з вогнем під час паління. Того ж дня о 19:44 надійшло повідомлення про те, що у 5-поверховому житловому будинку на вулиці Набережної енергетики в міста Южноукраїнськ відчувається запах диму з квартири на 4-му поверсі. Вогнеборці 25-ї державної пожежно-рятувальної частини, які прибули за вказаною адресою, за допомогою аварійно-рятувального інструмента відкрили двері та на підлозі щільно задимленої квартири виявили сплячого господаря 1983 року народження. Чоловіка винесли на свіже повітря та передали бригаді медиків, які надали йому першу допомогу. З'ясувалось, що задимлення спричинила залишена їжа на ввімкненій електроплиті. Протягом минулого тижня рятувальники Миколаївщини ліквідували 25 пожеж у житловому секторі. Наші оселі становлять велику пожежну небезпеку. Значна кількість горючих матеріалів та різноманітні електроприлади формують значне горюче навантаження і створюють умови для швидкого поширення полум'я. Запам'ятайте, майже кожній пожежі можна запобігти.
Для цього слід обов'язково обговорити в сім'ї не тільки заходи щодо запобігання пожежі, а й порядок дій у разі її виникнення. В Заводському районі Миколаєва вщент вигорів Volkswagen Golf. При з'ясуванні обставин стало відомо, що спричинив пожежу підпал. 3 травня о 16:07 до оперативно-диспетчерської служби головного управління ДСНС України в Миколаївській області надійшло повідомлення про загоряння автомобіля Volkswagen Golf на вулиці Першій Слобідській у місті Миколаєві. По прибуттю черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою генератора піни середньої кратності ліквідував горіння автівки на площі 3 квадратних метри о 17:10. При з'ясуванні обставин стало відомо, що спричинив пожежу підпал. З початку 2020 року в природних екосистемах Миколаївської області зареєстровано майже 270 пожеж. Нині спостерігається збільшення пожеж в природних екосистемах. На сьогодні вже зареєстровано 269 випадків, 251 на відкритих територіях та 18 у лісових масивах, що на 63% вище тогорічних показників. Набуваючи розмаху, вогонь випалює все живе навколо. Продуктами горіння забруднюється повітря, вогняний півень загрожує населеним пунктам, а дим завдає шкоди здоров'ю та життю людей. Вітри та посушлива погода роблять ситуацію ще критичнішою. Необережне поводження із вогнем, недопалок, кинутий у лісі чи парку, або ж із вікна автомобіля, може спричинити масштабну пожежу. Попри всі превентивні заходи та застереження відповідних служб, громадяни нехтують правилами пожежної безпеки. До непоправних наслідків призводить так зване нерозумне господарювання, підпалювання сухої трави під час прибирання присадибних ділянок, знищення чагарників та очерету. Щодня на Миколаївщині вигорають гектари сухої трави та чагарників на відкритих територіях області. Варто зазначити, що рятувальники неодноразово відбивали горіння від житлового сектору, сміттєзвалища та місцевого цвинтаря. Співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області здійснюють оперативне реагування на всі пожежі, своєчасно не допускають розповсюдження вогню на приватні забудови населення. Шановні громадяни, наша природа потерпає від вогняного лиха, яке необачними діями провокують люди кожного дня. Утримайтесь від випалювання сухостою, дотримуйтесь альтернативних методів утилізації сміття, зокрема створення компостних ям. Якщо впевнені, що в змозі самотужки ліквідувати займання, зробіть це підручними засобами. Якщо це неможливо, негайно звертайтесь за номером 101. 26 квітня на території Новопетрівського лісового урочища Новоодеського лісництва рятувальники та співробітники лісгоспу відпрацювали навички гасіння умовної лісової пожежі. За задумом, через необережне поводження з вогнем виникла низова пожежа площею 4 гектари та 2 гектари верхової. Склалася загроза розповсюдження вогню на село Новопетрівка. На території Миколаївської області утримується 5-й клас пожежної небезпеки. Температура повітря плюс 21 градус за Цельсієм. Вітер південно-східний швидкістю до 20 метрів за секунду. Ці фактори сприяють розповсюдженню вогню та ускладнюють гасіння. Диспетчерам лісгоспу та пожежного підрозділу надходить відна. Одразу за їх командою на місце вирушають особовий склад та техніка Новоодеського лісництва та черговий караул державної пожежно-рятувальної частини. Відповідно до Лісового кодексу України, керівником гасіння лісової пожежі є посадова особа Держлісгоспу, яка вводить у дію мобілізаційно-оперативний план відповідного району, вживає заходів щодо локалізації пожежі та недопущення її розповсюдження, а також звертається за допомогою до підрозділів головного управління ДСНС України в Миколаївській області у гасінні пожежі. Основним завданням навчань стало закріплення теоретичних знань із гасіння лісової пожежі працівниками лісгоспу із залученням рятувальників ДСНС на практику, а також демонстрація можливих способів гасіння ручним, шансовим інструментом та спеціальної техніки, перевірка готовності до дії за призначенням, відпрацювання взаємодії та порядку залучення підрозділів. За результатами проведених навчань з'ясовано, що через недостатнє фінансування державних лісових підприємств у більшості лісових масивів відсутні оглядові вежі та системи відеоспостереження. Неорганізовано цілодобове чергування працівників лісових пожежних станцій, пожежна техніка державних лісових станцій застаріла та в недостатньому
недостатній кількості. Лише при належній організації протипожежних заходів, а саме влаштуванні, оновленні мінералізованих смуг, протипожежних розривів, перекритті позапланових доріг та проїздів, ймовірність подолання пожеж на початковій стадії набагато вища. На Миколаївщині утримується 5-й клас пожежної небезпеки, тому рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки під час перебування у лісах, парках, на відкритих територіях та не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. З метою запобігання виникнення пожеж в екосистемах рятувальники проводять профілактичні рейди. Починаючи з 1 травня, співробітники головного управління області провели рейдові заходи по лісовим масивам та лісопарковим зонам Миколаєва та районах області. Дотримуючись правил особистої безпеки, в умовах карантину рятувальники нагадали правила пожежної безпеки тим громадянам, які, незважаючи на заборону, все ж таки відпочивають у лісі чи парку. Співробітники ДСНС пояснили, що вогонь із хвойної підстилки може швидко перекинутись на стовбури дерев і утворити верхову пожежу, з якою боротись дуже важко. Не оминули увагою і шкоду та небезпеку від випалювання сухостою, сміття тощо. Нагадуємо, що на території Миколаївської області та міста Миколаєва встановлено 5-й клас пожежної небезпеки, що створює сприятливі умови для виникнення пожеж. При найменшому займанні сухотрав'я чи хвойної підстилки полум'я швидко розповсюджується та пожежа набуває значних розмірів. Піротехніки ДСНС знищили 3 вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. Небезпечні знахідки напередодні виявлено місцевим населенням у Корабельному, Вітовському та Новоодеському районах. Під час прогулянки місцевий мешканець міста Миколаєва виявив предмет, ззовні схожий на боєприпас. Про знахідку повідомив за екстреним номером 101. Рятувальники, що прибули на місце, класифікували знахідку як артснаряд калібром 125 мм. Того ж дня під час випасу худоби за межами селища Троїцьке Новоодеського району місцевий житель натрапив на предмет, схожий на вибухонебезпечний. Піротехніки ДСНС класифікували знахідку як мінометну міну 82 мм. Цього ж дня в селі Капустіно Вітовського району під час прогулянки місцевий мешканець виявив підозрілий предмет. Рятувальники класифікували знахідку як гранатометний постріл ВОГ 17-го калібру 30 мм. Піротехніки вилучили та знищили всі боєприпаси 4 травня о 15:30 шляхом контрольованого підриву. Шановні громадяни, будьте обачні та обережні. У будь-якому разі при виявленні вибухонебезпечного предмета або предметів підозрілого характеру лише безумовне виконання заходів безпеки є гарантом того, що не станеться випадку каліцтва чи загибелі. Головне управління ДСНС України у Миколаївській області попереджає та надає рекомендації. Не намагайтеся знищити боєприпаси самостійно, не торкайтеся боєприпасів, не намагайтеся їх розібрати, не витягайте їх із землі. У разі виявлення огородіть місце знахідки, не допускайте сторонніх осіб до приїзду рятувальників чи поліції, попередьте усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку. Пам'ятайте, правильні дії допоможуть рятувати вам життя. Рятувальники Южноукраїнська провели дезінфекцію вулиць та під'їздів багатоповерхових житлових будинків. В рамках запобігання та протидії поширенню серед населення коронавірусної інфекції COVID-19 та на звернення Южноукраїнської міської ради рятувальники 25-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області провели дезінфекцію вулиць та під'їздів багатоповерхових житлових будинків по вулиці Миру та Молодіжна, міста Южноукраїнськ. Шановні краяни, служба порятунку звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки та карантинного режиму через небезпеку поширення коронавірусу. Це значно зменшить ризик зараження вірусом. Дисципліна та виконання особистих та загальних заходів безпеки є протидією зараження небезпечною інфекцією. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. Шановні громадяни, під час карантинних заходів дотримуйтесь елементарних рекомендацій відповідних відомств. Кожному з нас необхідно берегти своє здоров'я, адже після пандемії буде ще більше роботи. Тому на карантині набирайте сил, бережіть один одного та не хворійте. Уникайте неправдивої та недостовірної інформації, відвідуйте та читайте тільки офіційні сайти та сторінки МОЗ, ОДА та ДСНС. Піклуйтеся одне про одного та залишайтеся вдома. Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст. Щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки.
Більше інформації шукайте на нашому сайті, каналі YouTube та на сторінках у соцмережах Facebook, Twitter та Instagram. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. З вами була телепередача «На варті служба 101». Бережіть себе. Зустрінемось за тиждень.